Більше як сотні тисячам українців довелось пройти через жорна афганської війни. Більше як 3 тисячі наших чоловіків загинули на чужині. Тисячі молодих хлопців повертались додому скаліченими фізично і душевно, і що найважче, непотрібними зі своїми постійними проблемами. Від нинішніх учасників бойових дій у гарячих точках світу їх відрізняє лише те, що свого часу вони не мали права вибору. Дорога ціна за інтернаціональний обов'язок. Дата 15 лютого 1989 року для багатьох стала довгоочікуваною. Закінчився рахунок невиправданим людським втратам. Про це говорили сьогодні мешканці Тернівського району біля монументу воїнам-інтернаціоналістам. На цих плитах імена їхніх 4 земляків. В день зрітіння попадають в мішень моєго покоління. В перекресті прицела тут сходяться і зима, і весна. Ну, так водиться. 40 дней от Христова рождения – дата вывода, дата прощения. Усі війни на планеті є безглуздими і неприпустимими. Та допоки вони тривають, людство потребує відважних воїнів, які стануть на захист справедливості та свого роду. Уроки кожного воєнного конфлікту мають бути засвоєні, стверджували учасники заходу. Наш город чтить героїв всіх поколінь, в тому числі і тих ребят, которые участвовали в афганской войне. Мы делаем все возможное для того, чтобы все льготные категории чувствовали нашу заботу и внимание. Это относится и к тем ребятам, которые были на той страшной войне, вернулись сюда. И низкий поклон родителям тех ребят, которые остались на той далекой афганской земле. Тетяна Васильева, Иван Баранов. Цей день.